знову заграють Тіга, і знову нічого. Не йде в нього із периметру в цьому сезоні. Поки що Джексон, класна передача на Тіга. І дуже статичний позиційний напад у харків'ян. 3 секунди на атаку, Тіг, і як тут пройшла ця причиня, отримав Кирило Фисенко, до речі, він вже на лаві для запасних, подивимося далі, ох, як зараз, Тіг не пішов на фес, а одразу виконав. Змушені були так атакувати, і Юрій Кондраков не знайшов продовження. А ось тут продовження має Тіг. Тарасенко. Натіга і 2 очки. Джамар. До речі, перший раз у ці додавання від Тіга. Ну і от підтримка болельщиків зараз Соколом. Натіга передача і там він 2 очки. Поки що футбольний рахунок 1-0 на користь гостей. Тіг з м'ячем. 2 очки у його Натіга передача, і Тіг тут вже розбереться. Тарасенко одразу на Джексона. Ну, зараз Джамар. Тіг отримав передачу, 2 очки. Він на опиті. Забуває. Тіг з м'ячем, розвертається Тіг, це його праця вже. На 2 очки. Перевага. І ледь-ледь не... Ось 4 гравці біля Тіга, а Тіг пройшов і забуває 2 покарання. Його настигло. 18-29. Тарасенко, Тіг. Ну от. Це похоже на ігру хорошу. Да. Так, Харків. 6 секунд мають на атаку харківські Соколи. На Тіга закидання і 2 очки. Джамар. Тарасенко мог бросати. Натіга передача пройшла, і 2. Тарасенко не став відати здалеку. Грає Натіга, а Тіг проштовхує. Феноменальний відсоток реалізації дальніх у харківських Соколів. Джин Тіг отримує 3-секундні Джин Тіг. Забиває американець. Верченко, Мусієнко на Бояркіна. Тут Тарасенко поряд. Тіг є. Далі. У рахунку. Однак ми пам'ятаємо матч з мавпами. Вдалося там стояти свою. Йохо Кондаровно. Отто ребот у нас. Балон пара Евджин Тіг. І на конверсіон. Гран jugada. Гран jugada. Мой мовиво. Continuamente де Франко. Тремето на Самер. Que busca con tablero. Rebote, segunda instancia, Summer, perdón, Tiff, es quien llega a poner la basura en su lugar. Suárez que intentaba, amagaba percutar por 3, Eugene Tiff, la tapa es de Gerardo Isla, ahora sí se le lleva el camino a Tiff y la conversión. Se hizo todo el espacio, Tiff. Відвернув він там гомілко стоп, але все ж таки вийшов, потім продовжує зараз гру, сказав Кирило, що почуває себе нормально, жаліст. Oh, no. Так, 80% це передача саме Кольченко у цих очках. Джин Тіг і Боярд. По клубу. Фол трабл для одного із лідерів. Мої дистанції збільшуються. Карім Джамар. Перехоплення у Соколів. Помилився Липовцем. Джин Тіг. Там 2 стовби. Сам. І обміни. Una mayor cercanía y poder de gol con sus jugadores. Frente a Club Deportivo Valdivia, en el corazón del sur de Chile, Eugene Tig, balón para Manny Suárez.